Друзі, всім привіт! Я Олена Вострова, це «Зелений коридор», а це означає, що вихід з будь-якого пекла буде знайдено. Сьогодні будемо говорити про те, як змінилося українське суспільство за рік війни. У нас на зв'язку вже є Валентин Кім, соціальний і політичний психолог. Пане Валентине, вітаю вас! Вітаю вас! Отже, давайте проаналізуємо, як наше суспільство змінилося за цей рік. Що ви, як соціально-політичний психолог, спостерігаєте? Ну, давайте, мабуть, почнемо з того, що насправді, мені здається, ніхто зараз не зможе чітко сказати, як ми змінилися, тому що ми все ще перебуваємо в процесі дуже активних змін. Тобто подія, яка відбулася, це повномасштабне вторгнення рік тому, воно просто перешматувало і суспільство, і життя людей, і геополітичні стосунки держав. Ну, тобто на всіх рівнях відбуваються зміни. Ці зміни ще не закінчені. Ми, скажімо так, перебуваємо в ситуації, яку називають хаос другого порядку. Коли будь-яка зміна або навіть інформація про будь-яку зміну якогось окремого фактору змінює всю систему. І саме в такому періоді перебуваємо ми з вами. Нам може здаватися, що якась зміна чітко відбулася, вона вже якось закріпилася, але відбудеться якась нова подія на фронті, відбудеться зміна в уряді, відбудеться якась чергова трагедія, не дай Боже, і ми бачимо, як знов змінюється ставлення до багатьох речей. Тому ключова позиція, ключова теза наступна. Ми ще не знаємо, як ми змінилися. Ми можемо відзначити деякі процеси, які дуже потужні, яких ніколи не було. Або вони не були настільки потужні. Що це за процеси? Ну, наприклад, зараз відбувається дуже потужний процес зміни ідентичності українців. Це не означає, що у українців не було ідентичності. Ні, ну, звичайно, вона була. Була якась персональна ідентичність. Але якщо ми беремо соціальну ідентичність, то для українців загалом то була притаманна наявність дуже потужної регіональної ідентичності. Ми відчували себе як жителі Західної України, і носії якихось ідей більш притаманний такому регіону, як жителі Східної України, Південної і так далі. Зараз ми бачимо, що дійсно починає відбуватися на цьому ландшафті потужні зміни. В нас дуже посилюється національна і державна ідентичність. Ми всі вважаємо себе, спрощене трактування, всі, але велика кількість українців відчуває себе в першу чергу українцями. В другу чергу у нас випливає місцева ідентичність. Тобто я, наприклад, житель міста Вишневого, а ви жителька міста Києва. Тому на другому місці у нас виходить, що я українець, я житель Києва, наприклад, або Бучі, або Тернополя. І лише на третьому місці у нас виходить, що я житель якогось такого чи такого регіону. Тобто після повномасштабного вторгнення на рівні регіональної соціально-психологічної картини, в нас дійсно відбулася зміна, посилилась національна і місцева ідентичність і послабилась регіональна. Це є, але цей процес ще не закінчений, і ми це маємо розуміти. Тому те, з чого я почав, що ми ще всередині процесу, ми не знаємо, чим закінчаться ті чи інші зміни, наприклад, от таким чином відбувається потужна зміна ідентичності, але вона не закінчена. Відбувається зміна на рівні самосвідомості. Це повномасштабне вторгнення, воно актуалізувало зовсім інші потреби, ніж ті, які були притаманні нам до вторгнення. Це потреби персональної безпеки. Вони дуже посилились. З'явилася і достатньо актуалізована потреба колективної безпеки. На що впливає, наприклад, оцей каскад провини, який величезна кількість українців відчувала і продовжує відчувати. Це теж такий дуже цікавий феномен, коли, знаєте, ті, хто виїхав за межі країни, відчувають провини перед тими, хто залишився. Ті, хто залишилися, відчувають провину перед волонтерами, хто волонтерить, відчуває провину перед тими, хто воює, а хто воює, відчуває провину перед тими, хто загинув. Нічого собі, такий каскад прямо провини. І відбувається такий каскад провини, який призводить до того, що утворюється ідеал соціальної користі як персональна потреба.
Тобто я відчуваю, що я маю бути соціально корисним для інших людей. І це дуже дивна картина, тому що якщо ми беремо там традиційно, вже затаскано, да, піраміду Маслоу, то начебто агресія Росії, те, що з нами відбулося, воно актуалізувало потреби нижчого рівня, потреби виживання, потреби персональної безпеки. Але одночасно з цим і підсилюються потреби колективної безпеки, це потреби більш високого рівня, це і потреби самореалізації, да, тому що величезна кількість людей самореалізується якраз через свою користь для суспільства, це потреба створити якийсь послід після себе, да, що ми маємо створити щось, що залишиться після нас. Зберегти країну, створити громадське об'єднання, досягти успіху в лікуванні ментального чи фізичного здоров'я інших людей, допомогти іншим людям вижити. Тобто на рівні піраміди Маслоу ми бачимо, що не дивлячись на те, що в нас незадоволені найнижчі потреби, ми намагаємося реалізувати і найвищі. І це дуже дивна така ситуація. Ми бачимо, що відбуваються дуже потужні зміни, і ми поки що не можемо дослідити, як саме вони вплинуть на нас на рівні сімейних стосунків. Величезна кількість українців виїхала за межі країни, це необхідно робити, тому що це заходи безпеки, але страждають сім'ї, страждають сімейні стосунки, і це неодмінно вдарить не лише по демографії, це вдарить загалом по тому портрету, колективному портрету сім'ї, які утворюються у українців. Можливо, збільшиться кількість розлучень, да, велика кількість шлюбів розвалиться. Це, знову ж таки, може актуалізувати те, що українці будуть страждати від цього, а може навпаки призвести до того, що українці стануть більше стануть, скажімо так, нацією індивідуалістів навіть на такому рівні, да, бо люди звикли виживати самотужки. Ми ще не знаємо, але ми спостерігаємо, що по сімейних стосунках нанесений дуже потужний удар, і які будуть наслідки, ми навіть поки що уявити не зможемо. Ну і можна відзначити ще як дуже таку важливу і дуже цікаву подію, те, що Україна в цілому і Україна як суспільство змінила власне ставлення до себе. Ми стали більше себе поважати. Ми можемо згадати, що там декілька років тому ще, да, ходила така поговорка, яка була відлунням міграції українців, намагання знайти кращу долю десь за межами України. Да. Хто останній буде виїжджати, не забудьте виключити світло. Ну, така дуже, да, сумна шутка. Зараз ми побачили зовсім інше. Надивлячись на загрозу, сотні тисяч українців повернулися з-за кордону. Хтось просто приїхав за своїми, забрати їх, не слід цього виключати, а хтось приїхав саме для того, щоб тут залишитися в такі скрутні часи. Ми бачимо консолідацію українського суспільства, українських спільнот за кордоном. Взагалі-то українцям, ну, в Європі, наприклад, було непритаманне створення діаспор. Так, існували велика кількість українців, які жили в Європі, але українці загалом-то дуже часто розглядали таку міграцію просто як трудову міграцію. Я виїхав, я попрацював, я потім повернувся. Да? Я сюди надсилаю гроші, тому що тут моя родина. І це призводило до того, що українська спільнота за кордоном, вона була достатньо сильно атомізована. Практично не поєднана, на відміну, наприклад, від російської спільноти, яка була більш об'єднана. Отже, пане Валентине, ми говоримо про те, що не властиво було в Європі українцям раніше формувати якісь об'єднання, групуватися, формувати діаспору. Ну це, напевно, було пов'язано з тим, що їхали просто на заробітки, а тепер зовсім інша ситуація. Так, ми не можемо сказати, що взагалі не було спільноти. Звичайно ж, були. Да? Але зараз ми бачимо, на який новий рівень вони вийшли. Дійсно, достатньо сильно атомізована спільнотність українська, вона нарешті об'єдналася. І ми бачили величезну кількість акцій, які проводились по всій Європі. У них була спільна мета, зрештою, і є, да, так? Да. І найголовніше, не було якогось координаційного загального центру. Тут треба сказати, що, на жаль, наприклад, Міністерство закордонних справ України в даному випадку, я вибачаюсь, взагалі ніяк не працює з нашими переселенцями, вимушеними біженцями.
Тому що ну, консульська служба вона не втручається в величезну кількість процесів, де українці потребують допомоги. Да? І на себе цю функцію взяла не держава, а суспільство. Да? Ну, такі осередки суспільства за кордоном, українці почали об'єднуватись, і та величезна допомога, яка зараз прямує в Україну, вона по великому рахунку, великою мірою зобов'язана саме тому, що українці усвідомили себе як українці, Ну, от, навіть до власне, такого. да, вони починають гуртуватися і саме оці горизонтальні зв'язки розбудовувати. І це те, що ми помітили в нашому суспільстві десь приблизно з 2014 року, коли був просто цей вибух оцієї та горизонталі. І також я думаю, що був вибух от за цей рік відбувся вибух такої народної дипломатії, коли наші українці за кордоном просто комунікують потреби, комунікують проблеми, комунікують те, що насправді в Україні відбувається, і доносять до європейської спільноти, що це і їхня війна, що ми такі самі європейці, як і вони, і ми стоїмо на захисті наших цінностей. Мені здається, це дуже цінна така функція. Це і цінно, і дуже важливо, тим більше, що ну, я сподіваюся, остаточно вже вирішено питання, ну, скажімо так, великої регіональної ідентичності українців. Українці – це європейці, Україна – це Європа остаточно. І те, що зараз відбувається, ми бачимо, які процеси відбуваються в українському суспільстві і в російському суспільстві, ми бачимо, де зараз проходить оця нова залізна завіса. Вона проходить вже по східних кордонах України, не по західних, а по східних. Ми остаточно стаємо частиною європейського світу. Тут слід зазначити, що до Європи у нас дуже великий рівень вимог та сподівань, і Європа не відповідає нашим сподіванням. Можливо, що це ну, завищені споживання. Да, ой, очікування, вибачте, да, завищені очікування. Європа не здатна задовільнити наші такі вимоги. Але українці побачили, що насправді, як в тому анекдоті старому, да, не плутайте туризм та імміграцію. Ну так. Да, Європа – це Європа, але у нас в Україні, як виявилось, да, у нас набагато краще працює банківська система, у нас набагато краще працює велика кількість соціальних таких сфер, там, охорона здоров'я, да, якість охорони здоров'я погана, але да, ми знаємо, що нам простіше тут потрапити на візит до лікаря. І велика кількість українців, які повернулися, вони зараз про це розповідають. Да, наскільки складно потрапити на візит до терапевта там, в тій же Німеччині чи в Італії, наскільки простіше у нас. От. Тому, да, тому ми бачимо, ми безпосередньо стикаємось з тими перевагами України як держави, як суспільства, які є навіть перед Європою. Ну, тобто нам є тепер з чим порівнювати. Пане Валентине, я хочу от повернутися до цієї формування, до цієї ідентичності, саме національної ідентичності і державної ідентичності. Чи відбуваються тут ну, такі рухи позитивні, що після нашої перемоги ми все-таки будемо мати оцю єдину українську національну державну ідентичність людей з державницьким мисленням і не повернуся вже до «какая разниця», не повернемо всі вже, а давайте як раніше. Що люди все-таки зрозуміють, що жити як раніше вже ну, неможливо просто, що треба будувати свою країну, свою державу, брати з неї відповідальність, починати, зрештою, її розбудовувати, ну, присвоїти її собі, що це не якась там чиясь держава, не якась там влада щось там буде робити, а що це моя держава, мій проєкт Україна, і я маю тут от, бути україноцентричним, говорити українською, розбудовувати українську культуру, і зрештою свою українську ідентичність проявляти через українську мову, культуру, ну і там, власне, будувати свою державу. От чи не станеться того, що яка різниця потягне нас знову на схід, знову в той руський мір і в ту азійську ментальність? Ну, зараз вже складно уявити, що якісь російські проекти, да, східні, скажімо так, проекти можуть нас кудись потягнути. Уявити це дуже складно. Але давайте не будемо забувати, що ми все ще знаходимося всередині процесу. Ми бачимо, що спочатку повномасштабного вторгнення здійснився такий, ну, просто вибух патріотизму.
патріотизм піднявся на височинь, ну просто неочікувано високо. Вибачте за тавтологію, але ми маємо розуміти, що будь-який процес він проходить етап зростання і етап зниження. Да, я впевнений, що ми не повернемось до того стану, з якого ми починали рік тому, да, але навряд чи ми втримаємось на такому високому рівні. Тобто буде Вже відкат. Зараз. Да, да, і це, ну, це дуже природньо. Тобто величезна кількість людей просто припинили спілкуватися російською мовою, наприклад. Да? Але пройшло півроку, і потроху російська мова знову повертається в побут. Чому? Ну, тому що така інерція процесу. Російська мова не буде займати таке величезне значення в суспільстві, як раніше, але просто викреслити її буде неможливо, тому що для такого процесу необхідний час. Да, просто так воно навряд чи відбудеться. Так само і з відчуттям того, що нам необхідно будувати власну країну, бути україноцентричними. Так, цей процес теж дуже сильно посилився. Знову ж таки, вибачте за тавтологію, да? Але навряд чи він на такому високому рівні залишиться, бо ключові проблеми все ще не вирішені. Взагалі-то війна вона ніколи не лікує проблеми, які не пов'язані з війною. Тобто проблема корупції залишається. Проблема єднання проти ворога, ну, скажімо так, єднання проти ворога не є проблема, але єднання проти цінностей – це є проблема, тому що великої української ідеї все ще немає. Ну так, з цим дійсно є проблема. Зараз ми перейдемо до корупції. Хочу ще трошечки, ну, завершити оце саме з ідентичністю питання. Ми формуємо українську ідентичність, і ви говорили про те, що є певне почуття провини у людей, особливо тих, які не змогли себе знайти в цій війні. Так от, як для мене, от маркером того, що людина себе знайшла в цій війні і працює на перемогу, є перехід якраз на українську мову. Тобто мінімум, це мінімум, з якого кожна українська людина має почати, це перейти на українську мову, тому що це маркер. Ну, для мене, як принаймні для психолога, яка теж аналізує певні процеси, якщо людина переходить, значить вона взяла участь у війні і стала на сторону України і працює для того, щоб українство, українськість і українська ідентичність перемогла руський мір. Тому що війна все-таки почалася не з захоплення території. Війна почалася з захоплення мізків українців, саме з русіщення їх, русифікації. І саме з цього треба, щоб кожен українець починав. Чи ви бачите, що ну, це не так? Що, в принципі, ну, якщо людина переходить на українську мову, цього недостатньо, і в неї все одно буде там почуття провини. Тому що я думаю, що почуття провини можна зняти хоча б цим питанням. Для когось так. Для когось так, безумовно. Я з вами цілком погоджуюсь, що війна почалася не з захоплення, війна продовжувалася захопленням. Да, і саме тому, що Росії все ж таки не вдалося подолати українців і захопити їх мізки. Бачите, і Путін був вимушений почати це вторгнення саме тому, що він потерпів крах, да, отримав програш на всіх інших фронтах. Да? Тобто це захоплення – це його вимушений крок. Наскільки взагалі українська ідея здатна об'єднати суспільство, ми зможемо побачити через декілька років після того, як закінчиться війна. Війна нічого не створює, вона використовує. Вона зараз використовує нас, і ми маємо скористатися цим процесом саме для об'єднання. І дійсно, українське питання серед українців має остаточно бути вирішено, тому що насправді воно забирає багато сили. Але ми маємо розуміти, і українське населення має розуміти, якою ідеєю воно має жити далі. Ми тут бачимо, з одного боку, ідеї, які ми не приймаємо. Да, це ідеї руського миру. Да, от це зросійщина, денаціоналізація будь-яких спільнот національних, окрім російської і так далі. Ця ідея не приймається. Ми бачимо іншу ідею, ми бачимо ідею європейської спільноти. Толерантність, терпимість до всіх, да, акцент не на національній, а на економічній ідеї. І ця ідея не завжди заходить українцям. Да? І ми бачимо так.
зараз і український проєкт, скажімо так, створення національної держави, мононаціональної держави. Чи зайде це українцям, треба подивитися. Наскільки це здатно вирішити всі інші питання, ви знаєте, чесно кажучи, я не впевнений. Тому що велика кількість опитувань показує, що для українців одне з найважливіших питань – це якраз питання корупції. Питання економічної, скажімо так, правильності, раціональності, да, в формуванні держави. Питання реформ дуже важливе. І реформи, в першу чергу, це економічні і політичні реформи. А тут ми бачимо, що ці питання поки що не вирішені. Це не можна сказати, що це зрада-зраденька, да? Ну, тому що під час війни складно вирішити якісь інші питання, окрім питань національної безпеки і оборони. Але такі питання, вони досі актуальні, і українці на них звертають велику кількість уваги. Тим більше, що, знаєте, ми за цей рік ми наблизились, дуже сильно наблизились до стану поліцейської держави. Ну так. Ми стали менш демократичною державою, більш поліцейською. І вибачте, мене там, може, зараз закидують там помідорами, але ми стали більше схожі на Росію, ніж раніше. Саме тому, що ми наближаємось до держави поліцейського формату. Можливо, це необхідний крок. Для того, щоб перемогти в війні такого ворога, ми маємо брати якісь інші приклади, інші моделі поведінки. Але ми маємо розуміти, що насправді від моделі демократичного суспільства ми за цей рік дуже сильно відійшли. І оце питання, яке буде знову ж таки актуальне і буде дуже сильно актуалізоване після війни, нам до цього треба бути готовими. Це правда, пане Валентине. Тут я з вами погоджуюсь, помідорами вас не закидаю. Отже, пане Валентине, давайте поговоримо про корупцію. Ви сказали, що ми наближаємося до, ну, точніше, наблизилися от за цей період війни більше до такої, можливо, поліцейської, диктатурної, тоталітарної, авторитарної моделі. Ну, можливо, це пов'язано, звісно, з війною. Але ж питання корупції ми зараз почали вирішувати. Тобто ми її ідентифікували як нашого внутрішнього ворога. Більше того, наші західні партнери все-таки докладають масу зусиль, аби ми пробудували якусь таку структуру демократії, причому абсолютно нову державу, нову структуру держави, і яка потім запрацювала після перемоги за демократичними принципами. Чи є достатньо потенціалу в українського суспільства, що потім після перемоги от в цю структуру добудувати і запрацювати як, власне, демократична держава? Чи влада все-таки буде намагатися в тоталітарній оцій структурі нас утримувати? Складно сказати, чи є в нас ресурс, чи немає ресурсу. Розумієте, ми з демографічної точки зору, ми відносимося до до націй, які перебувають, ну, в стані похилого віку. Да, у нас старіюче населення, у нас невелика частка молоді. Ми продовжуємо проживати оцей демографічні дисбаланси, які були викликані і голодоморами, і Другою світовою війною, і, ну, багатьма факторами, де, які негативно вплинули на націю і створили не демографічну піраміду, і навіть не демографічний стовбур, да, а якийсь демографічний огризок. Це наслідок радянщини, це наслідок Радянського Союзу, його політики. І для держав такого типу дуже складно мобілізувати велику кількість народної енергії і направити її в якесь русло. Тому що завжди перебуває велика різниця між різними віковими групами. У нас, наприклад, одна з найпотужніших вікових груп – це те саме покоління бебі-бумерів, люди, які народилися з 46 по 64 роки, це вже люди похилого віку, вони зараз виходять на пенсію, і достатньо велика частина населення, вона перебуває в стані, в якому вона не створює, а споживає, ну, саме тому, що це природньо. Да? В нас невелика кількість молоді, насправді, по відношенню там, до інших країн, які дуже активно розвиваються, там, молоді економіки, там, з Азії, там, Африки навіть. Да? В нас невелика кількість молоді, і це є величезною проблемою. Наскільки ми здатні створити такі ривкові реформи,
складно сказати. ХХ століття воно подарувало декілька прикладів, коли держава може дуже швидко перетворити, перебудувати свою економічну модель і дуже швидко продемонструвати активний розвиток. Але це завжди пов'язано з великою частиною молодого населення або з залученням мігрантів. У нас зараз немає чіткої міграційної політики. Навпаки, в нас відбувається депопуляція населення. Тому мені здається, складно прогнозувати, але мені здається, що до швидких, потужних економічних реформ суспільство зараз не готове. Більш того, повернення з війни, коли вона закінчиться, ми побачимо, наскільки ми травмовані. І в ментальному сенсі. В першу чергу, не просто фізично, наскільки велика кількість людей страждає від того, що розірвані сімейні стосунки, що вони зазнали психологічних травм. Це відчуття виснаження. І дуже складно мобілізуватися для того, щоб досягти швидких результатів. І це є важливою складовою майбутньої політики, яка має утворитися. Ми наблизились, як я сказав, до поліцейської держави, але це не означає, що в нас покращився контроль. Ми бачимо, що так дійсно зараз відбувається велика кількість затримувань, да, велика кількість важливих таких дуже гучних процесів. Але знаєте, якщо ви постійно змінюєте керівництво податкової або таможені, да, і не змінюєте правила гри, то кожного разу ви будете отримувати той самий результат. Да, корупцію на таможні, корупцію в податковій. Необхідно змінювати правила. А велика кількість обшуків – це не зміна правил. Це активізація роботи тих частин інституцій, да, суспільства, які мають працювати, але це не зміна правил. Нам необхідно змінити правила. А для цього необхідна конкуренція в політичній сфері, якої, знову ж таки, я зараз не спостерігаю. Я вибачаю, що такі не дуже позитивні прогнози, але ми до цього маємо бути готовими. Ну, так, звісно. Ми бачимо, що ми ще нічого не змінили. Ми просто продовжуємо відстоювати власну державну і суспільну безпеку, да? Але до змін, ну, ми до них ще не дійшли, ми за них ще не бралися. Ну так, ми тільки почали, і це дуже видно навіть з тією історією, корупційним скандалом Міністерства оборони України. Ми постійно його відстежуємо, інформуємо наших слухачів і глядачів про те, що там відбувається, а там не відбувається змін системи, там не відбувається змін правил. Так, зараз заходять туди люди, люди, які будуть реформувати, і ми будемо спостерігати, і дай Бог, щоб це дійсно відбулося. Але ми не спостерігаємо того, що, наприклад, Резніков відкрив накладні. Цього не відбулося. Тобто ми не можемо зараз розблокувати закон, який «Слуги народу» заблокували, який мав би відкрити всі дані, і ціни, і минулі, і майбутні, і зробити прозорою цю систему. Тобто змін системи не спостерігаємо поки що, і це дуже тривожний сигнал для нас. Тобто є якась показуха, є якісь затримання, є якісь обшуки у Коломойського в тапочках і без тапочок, і на це більше люди звертають увагу. І, о Боже, ми боремося з корупцією. Ні, насправді немає реальних кроків, реальних таких, які б реформували систему. Так само з суддівською системою. Поки що суддівська мафія продовжує працювати. І це теж тривожний сигнал. І от у мене питання. В зв'язку з тим, що Європа так багато вкладає в нас зараз своїх зусиль, так багато і грошей, і в той же час от якихось... У таких суто, знаєте, реформаторських державних нам дає от моделей. От у зв'язку з цим, чи зможемо ми на своєму потенціалі і підтримці Європи таки змінити нашу структуру влади? От оце ключове питання. Ну, давайте, Європа ніколи не міняє структуру влади інших країн. Ми можемо подивитися. Ну, дає приклади, дає моделі. От принаймні, коли вони... Дає моделі, так. Да, але кожна країна обирає свою модель самостійно, і ми бачимо, що Європа – це величезне різноманіття. Да, а яку модель обирає та чи інша держава – це все ж таки справа держави. І ми бачимо, що є, наприклад, Німеччина і є Угорщина. Є...
Ну, дуже б не хотілося перетворитися на Угорщину чи На Угорщину, Туреччину. так. А ми насправді, да, ми дійсно, ми дуже наблизились до поліцейської держави. Ми не стали автократією, ми не стали тоталітарною державою, слава Богу. І до цього у нас начебто немає хисту. Да? Але ми бачимо, що тут і зараз останнє призначення голов обласних адміністрацій – це все силовики. Тобто силова вертикаль отримує величезні переваги в кар'єрних питаннях. Да, ми бачимо, що як були закриті, так залишаються закриті закупівлі, і суспільство не контролює використання бюджетних коштів. Причому як тих коштів, які назбирала сама держава, так і тих коштів, які дають іноземні донори. Нам хочеться сподіватися, що донори будуть контролювати. Але ж ми знаємо, як влаштована наша корупція, наскільки вона може бути професійною. Ну, це правда. Це велике питання. Знову ж таки, в Україні, ну, я не хочу казати, що в нас знищені опозиційні ЗМІ, тому що це, знаєте, опозиційні ЗМІ, це одразу згадується ОПЗЖ, не дай Боже. Да? Але такі ОПЗЖ ще не можемо до кінця ж вигнати. Їх, да. Але чи існує питання навіть не в тому, що у нас там знищені опозиційні ЗМІ чи ні. Питання в тому, що чи існує у нас незалежна журналістика. І наскільки велика її частка, наскільки ця частка здатна направляти суспільство, здатна бути тією окремою гілкою влади. Да, це велике питання. І все це відбувається на тлі величезного зростання довіри до силових структур і до президентської адміністрації, до президента, до його офісу, до владних структур. На цьому фоні все це може виглядати достатньо тривожно. Як повернеться суспільна думка, куди її можуть направити, ну, ми вже бачили багато разів на прикладі України. Українці після 2004-2005 року обирали Януковича. Так, це так, це був страшенний відкат. Я не буду наводити інші приклади, але в нас суспільство спочатку там голосує величезною переважною більшістю за одного президента, а потім переважною більшістю за зовсім іншого. Так. І це теж свідчення того, наскільки суспільство не зріле. І я не впевнений, що війна додає зрілості. Тобто ви думаєте, що ми не станемо зрілішими, війна не робить нас... Просто діти, коли, знаєте, є такий приклад, діти на війні дуже швидко дорослішують. Дуже швидко. Дорослий погляд. Абсолютно інше сприйняття. Я хочу сказати, діти на війні дуже швидко втрачають дитинство. Так. Те, що вони стають дорослішими, це наше уявлення, що дорослішання – це відсутність дитинства. Це не так. Як психолог вам хочу сказати, да, що доросла людина – це не та людина, в якій не залишилось дитинство. Навпаки, доросла людина – це та людина, яка здатна зрозуміти, усвідомити, прийняти свою дитячість. Саме це і є дорослість. Да? Війна в даному випадку вона нічого не створює, вона руйнує. Тобто, якщо війна нас руйнує і травмує, і ми отримуємо дійсно цю колективну травму, чи це означає, що ми таки залишимося такими інфантильними людьми, схильними до важдізма, і знову будемо шукати собі сильну руку, яка нас, як батька якогось, як таку батьківську структуру, яка нас далі буде, не знаю, там вести, куди йому треба? Ну, вже зараз таке відбувається. Вже зараз відбувається дуже потужний міф, які будуються навколо нашого президента. А якби не цей президент, то цієї б країни не було. Це ні, дуже ні, це так не може бути. Ми не будуємо такий міф. Якби не український народ, якби ми не дух України, не будуємо, якби не ті інституції, які у нас є, та вони слабкі, але вони виявилися все-таки, ну от навіть військові, та це ж інституція пробудувалася. Мені здається, навпаки її пробудовуємо. Але якщо ви спостерігаєте, що є і така тенденція, то це дуже страшно насправді. Тому що створити зараз з Зеленського второго Путіна і отак от структуруватися навколо нього як руський мір, російське суспільство, ну тоді дракон, ну як так, той дракон, герой, проти якого, да, ми, герой став драконом. Буде от така історія.
Так часто відбувається. Не хочеться, щоб це було. Ми бачимо різні зараз процеси, і те, що дійсно створюється нове штучне міфотворство навколо нашої теперішньої влади, і те, що відбуваються протилежні процеси, тому що українці усвідомлюють свою здатність самотужки щось робити. Да? Але знову ж таки, повертаюсь до самого початку нашої сьогоднішньої розмови. Ми ще всередині процесу. Ще не закінчились у долі всі її карти, які вона має викинути на цей стіл. Да? Ми ще не знаємо, що відбудеться в подальшому і як будуть розвиватися якісь процеси і тренди, які існують. Ми можемо відслідковувати лише те, що відбувається тут і зараз. Ну, поки що хочу сказати, що у нас є привід до і до самоповаги. Безумовно, цей рік він підкреслив величезну кількість наших якостей, про які ми навіть не здогадувались. Наскільки ми патріотичні, наскільки ми здатні до самопожертви, наскільки для нас важлива взагалі ідея приносити користь іншим людям. І це не можна скидати з цих терезів. З іншого боку, ми бачимо, що насправді всі недоліки системи держави, суспільства, вони, які були, такі залишились. І війна їх не зруйнувала. Ну, вона і не має їх руйнувати. Да? І з ними нам необхідно мати справу після війни, тому що найголовніша війна починається після війни. Ну, це правда. Як нам не скотитися в путінську модель? Як нам не зробити оцей міф Зеленського президента? Як нам все-таки зорієнтуватися на інститут президента, а не на особистість президента? Як нам переорієнтуватися з особистості, з цього культу особистості на культуру інституцій? Оце важливий момент. Як, що нам робити зараз, щоб вже розвивати саме от це державницьке мислення в руслі культури інституцій? Ну, тут, знаєте, тут політологія, сучасна політологія, сучасна політична психологія, вони відповідають наступні. Народ має усвідомлювати власну суб'єктність, в першу чергу, через здатність міняти правила на своєму рівні. Тобто нам може подобатись чи не подобатись той чи інший президент, але найголовніше, щоб в нас була звичка впливати на владу на своєму рівні. Да, нам дуже легко критикувати чи хвалити там власного президента, набагато складніше нам просто взяти телефон і зателефонувати власному місцевому депутату і щось требувати від нього. З цього треба починати, розумієте? Дуже потужно відбулася реформа децентралізації в Україні, її треба продовжувати. І вона може бути продовжена лише через, ну скажімо так, низові ініціативи. Коли люди звикають до думки, що правильно не обрати правильну людину, а правильно продовжувати контролювати ту людину, яку обрали всі, і ти, і хтось інший. Да. Намагання контролювати слуг влади, да, в даному випадку і в прямому сенсі, і в переносному. Оце намагання контролювати, здатність контролювати. Це є ключова ознака суб'єктності народу, політичної суб'єктності. А якщо ми просто будемо намагатися змінити одного президента на іншого, тому що... Нравиться, нам... не нравиться, да, у нас. Да. Ну, звичайно, це буде ознакою того, що ми не наближаємось до Росії, це дуже добре. Але це не буде ознакою того, що ми наближаємось до ідеальної держави, якою нам хотілося б стати. Тут питання ж не тільки в тому, щоб ми не стали Росією. Питання в тому, щоб ми остаточно стали Україною. Пане Валентину, у нас залишається буквально 5 хвилин. Давайте все-таки окреслимо цей проект «Україна» і як нам на нього зорієнтуватися, і взагалі, як кожній людині зрозуміти, що це за проект «Україна», як присвоїти цей проект, зрозуміти, що це саме той проект, за який я хочу боротися, за який я хочу жити і за який я хочу перемагати. Питання надскладне. Надскладне, я знаю, що багато людей працюють над ним, і людей, і інституцій, і державних, і суспільних, і це дуже добре. Ви знаєте, мені здається, найголовніше ознаки того, що ми все ж таки продовжуємо рухатись в правильному напрямку, наступні. Перше, це те саме відчуття провини, да, оцей каскад провини, про який ми вже сьогодні говорили. Тому що цей каскад провини, він не є позитивним, він не є раціональним, але він підкреслює важливість
оцієї потреби, да, бути корисним для інших. Це надважливо. Це перше. Друге, і цей рік, і попередні роки, да, починаючи з, ну, практично з 2004-го в такому масштабному погляді, демонструє, що наше суспільство здатне створювати потужні волонтерські рухи. І в випадку небезпеки для держави, для суспільства, волонтерство – це перша імунна реакція здорового суспільного організму. Ми бачимо, що волонтерство і в 2004-2005 роках проявлялося дуже сильно на Помаранчевому Майдані, і під час Революції Гідності, і під час початку війни, починаючи з анексії Криму, закінчуючи 2021 роком, і особливо, коли почалося це повномасштабне вторгнення, коли ми побачили величезну кількість українців, які, не вагаючись, приєднувались і до громадських об'єднань, і до волонтерських організацій, а найголовніше, вони просто приєднувались до колективної праці. Не вимагаючи, щоб їм дали якусь корочку, не вимагаючи, щоб вони вступили в якусь організацію, просто вони бачать, що вони можуть допомогти. І вони допомагають. В Україні я, на жаль, не володію зараз цифрами, але дуже сильно збільшилась кількість громадських організацій, об'єднань і фондів. І величезна кількість з них працює. Так. Відбувається це, знову ж таки, в великій мірі завдяки європейським грантам, європейській допомозі, да, є і критика, і достатньо обґрунтована тієї допомоги і бюрократизації там європейська, але все ж таки ця допомога є, і українці створюють інфраструктуру для того, щоб її правильно використовувати. А це є закладом для того, щоб розвивалося саме суспільство, щоб формувалося, розвивалося, множились оці горизонтальні зв'язки. Коли людина сприймає себе в першу чергу як громадянина держави, а не як представника тієї чи іншої соціальної групи. Оце найголовніше. І ми бачимо, що не дивлячись на всі травми, які ми проживаємо, ми все ж таки здатні перетворювати ці травми в корисний досвід. Українське суспільство це демонструє. Ну і, звичайно ж, дуже хотілося б, щоб у України, українського проєкту, нарешті з'явилася проєктна документація. Хотілося б, щоб у нас дійсно з'явилася чітко сформульована національна ідея. Але для того, щоб її сформулювати, необхідний в першу чергу консенсус. Да, необхідний оцей новий соціальний договір між владою і народом, між різними гілками еліт, які, до речі, зараз ми бачимо, що у нас формуються нові еліти. Зі старих еліт повилітала величезна кількість людей, і це дуже добре. Це починаючи від політиків і закінчуючи там співаками. І ми бачимо, що еліти все ж таки оновлюються. Да, в них позалазять якісь проходимці, яких завжди вистачає. Нікуди не подінешся, да, це теж природній процес. Але ми бачимо, що знов ж таки в нас змінюється уявлення про те, якими ми маємо бути. Ну так, якщо власне. Да, раніше українцям було притаманне бачення, де я маю бути, в якій державі я маю жити, да? Ну, мається на увазі, в Німеччині чи в Італії. Да? Зараз, якими ми маємо бути тут і зараз, да? Якою має стати Україна. І це дуже добре. Да? Це такий позитив, проти якого, ну, дуже складно щось протиставити тому ж самому Путіну, або системній корупції, або чомусь іншому. Ідея ще не сформована, але для її формування ключові засади продовжують формуватися. Ну що ж, пане Валентине, думаю, що на цій життєствердній ноті ми можемо з вами завершувати. Я вам дуже дякую за вашу аналітику, за той огляд тих змін в українському суспільстві, які ви провели і надали. Друзі, я нагадаю, що у нас в гостях сьогодні був Валентин Кім, соціально-політичний психолог. Я всім нам бажаю, щоб наш проєкт «Україна» зараз формувався і щоб кожен з нас був частиною цього процесу. Отже, тримаємо стрій, все буде Україна. З вами була Олена Вострова.